Дипломатична евакуація. Західні країни частково вивезли співробітників посольств з України. Хто піддався паніці, а хто взагалі відмовився виїжджати? І як тепер працюватимуть амбасади? До гібридних загроз готові. Українські армійці провели вишкіл на адмінмежі з Кримом, а Верховна Рада перейшла у режим щоденної роботи. До яких сценаріїв готуються нардепи і коли зберуться на засідання? Обережно інтернет. Щоб змусити підлітків до інтимних відносин, зловмисники все частіше використовують соціальні мережі. Чим може закінчитися таке спілкування і як вберегти свою дитину від інтернет-домагань? Президент Туркменістану заявив про свою відставку. Чому хоче піти з посади і коли відбудуться президентські перевибори? Від коханки до королеви. Британська монарша родина визнала другу дружину принца Чарльза. Коли Каміла зможе отримати статус її величності і чи керуватиме вона країною? Про головні події в Україні та у світі дізнайтесь в подробицях. Я Олександр Васильченко. Добрий вечір. Операція «Евакуація». Західні держави вивозять співробітників своїх посольств з України на тлі загрози повномасштабного вторгнення Росії. А ще рекомендують виїхати своїм громадянам. Хто вже збирає валізи, а хто лишається попри все, з'ясовувала Марина Біленька. Панічні настрої в дипломатичних колах Україна споглядає не вперше. Та якщо наприкінці січня питання від'їзду співробітників американської амбасади було добровільним, то цього разу примусове. Держдепартамент США наказав виїхати з посольства в Києві більшості безпосередніх співробітників через загрозу російських військових дій, яка зберігається. Громадяни США не повинні приїжджати в Україну, а ті, хто там перебуває, мають негайно виїхати, використовуючи комерційний або інший приватний транспорт. Велика військова операція проти України може статися будь-якого дня, навіть до закінчення зимових Олімпійських ігор. Про це заявив радник Білого дому з нацбезпеки Джейк Саліван. Мовляв, напад може початися з повітряних бомбардувань, і це ускладнить евакуацію. Ми чітко повідомляли, що атака може набувати різноманітних форм. Одна з них – швидкий напад на Київ. Це можлива лінія атаки, курс дій, які російські сили можуть обрати. Вони також можуть піти в наступ і на інші частини України. Водночас у столиці лишається основна команда посольства. Консульських послуг там не надаватимуть. Натомість Сполучені Штати збережуть невелике консульське представництво у Львові для обслуговування американських громадян в екстрених ситуаціях. Працюватиме у Києві і посол Сполученого Королівства, а ось британські військові інструктори залишать Україну впродовж вихідних. Офіційний Лондон закликав своїх громадян слідувати їхньому прикладу. Буде велика різниця між тим, що вони, можливо, бачили на своїх телеекранах влітку в Афганістані, і тим, що може статися впродовж наступного тижня в Україні. Отож, королівські військово-повітряні сили будуть не в тому стані, аби вивозити людей, тому їм потрібно негайно повернутися додому чи виїхати з України в сусідню державу. Аналогічно вчинити своїх громадян, зокрема, закликали уряди Латвії, Данії, Фінляндії, Норвегії, Японії, Південної Кореї, Нової Зеландії та Австралії. Іноземці, які вже багато років живуть та працюють в Україні, дуже неохоче сприймають ці вимоги. Хтось ігнорує попередження, хтось їде на захід України, а хтось летить перечекати ескалацію, повідомляє українська служба BBC. Є багато українців, австралійців українського походження, які там живуть, і вони будуть приймати власні рішення. Ми поважаємо це, а наша порада дуже чітка. Ситуація, що склалася, дуже небезпечна. Для свого ж блага ви маєте вибиратись звідси. Посол Євросоюзу в Україні Маті Масіка залишається в Києві всупереч чуткам про від'їзд. Проте другорядному персоналу посольства Брюссель дозволив виїхати за бажанням. А Німеччина дипломатів з Дніпра тимчасово переводить до Львова. Ситуація в Європі критична, тому ми й далі докладаємо всіх зусиль, щоб знайти дипломатичне рішення. Саме тому канцлер Німеччини у понеділок і вівторок їде до Києва та Москви. МЗС України закликало зберігати спокій на тлі ризику нової агресії та запевнило, що держава робить все можливе, щоб відвернути найгірші сценарії. Водночас президент Володимир Зеленський заявив, Україна має бути готовою до всього.
Ви знаєте, я маю розмовляти з народом як президент і говорити людям правду. А правда в тому, що у нас інша інформація, і зараз найкращий друг для нашого ворога – це паніка в країні. І інформація, яка сприяє паніці, не допомагає. На тлі загрози військового вторгнення у Києві відбувся марш єдності за Україну. Тисячі людей йшли з національними стягами центром столиці. У цей час тривали важливі переговори за кордоном. Телефоном поговорили держсекретар США Ентоні Блінкен та очільник російського МЗС Сергій Лавров. У Вашингтоні наголосили, дипломатичний шлях до врегулювання кризи залишається відкритим. Марина Біленька, подробиці, телеканал Інтер. Президент США Джо Байден зателефонував очільнику Кремля, упродовж години обговорював з Володимиром Путіним безпекову ситуацію навколо України. А перед тим російський президент провів перемови з французьким лідером Еммануелем Макроном у Єлисейському палаці. Заявили, наразі Франція не бачить передумов підготовки Росії до вторгнення. Підстав для паніки немає, попри гучні і панічні настрої міжнародних партнерів. Українська економіка працює стабільно. Про це у зверненні до українців заявив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Голова уряду зазначив, що наша армія сьогодні забезпечена усім необхідним, а для девальвації гривні причин немає. Наша армія сильна, наша позиція на міжнародній арені сильна, ми сьогодні економічно сильні. Бюджет виконується, залишки на казначейському рахунку стабільно високі, міжнародні резерви – 29 мільярдів доларів. Реальних макроекономічних причин для дестабілізації курсу гривні не існує. Давайте не створювати їх самі, підігруючи ворогу. Працюватимуть без вихідних. Верховна Рада перейшла у режим щоденної роботи. Таке рішення парламентарі сьогодні ухвалили на позачерговій погоджувальній раді. Депутати домовилися у найближчі дні розглянути зміну до бюджету і знайти додаткове фінансування на армію та тероборону українських міст. Завтра обранці знову проведуть засідання голів фракцій уже з керівництвом силового блоку країни та розвідки. Сьогодні Верховна Рада України заявляє про свою готовність працювати 24/7. Ми знайшли порозуміння по багатьох питаннях. Верховна Рада демонструє свою єдність у прихильності територіальній цілісності, незалежності і безпеці України. Всі народні депутати пам'ятають ту присягу, яку вони давали. І за необхідності готові в будь-який час зібратися задля того, щоб продукувати правильні і справедливі рішення для майбутнього нашої країни. Перевірка бойової готовності. В Україні тривають масштабні військові навчання. Протистояти гібридним загрозам тренувалися сьогодні неподалік адмінмежі з Кримом. Активною фазою вишколу керував президент Володимир Зеленський. Як пройшли маневри і чи зможуть наші армійці відбити ймовірний напад? Марина Михайловська все бачила. До адмінмежі з Кримом кілька кілометрів. Тут відбуваються військові навчання. За легендою, дамбу неподалік Колончака, яка колись подавала воду на півострів, захопили і замінували десятки молодиків. Звільнення об'єктів критичної інфраструктури відпрацьовують поліція та Нацгвардія. Спецоперацію на землі забезпечують бронемашини, з повітря – гелікоптери. Спеціальні підрозділи знешкоджують озброєних. Зрештою, порушників працюють окремо. Робота поліції і Національної гвардії по скандинавській моделі з проти правопорушників, які не озброєні зброєю. Вони працювали з мінімальним застосуванням сили, локалізували, відтіснили, затримали і потім працювали вибухотехніки. За легендою, у прикордонному селі ворог дестабілізує ситуацію та дезінформує населення. Веерные отключения электричества оставляют людей без отопления. Ведь свет и отопление теперь роскошь для украинцев. Тем часом безлад розпочинається у самому Каланчику, просто перед будівлею сільради. Вы даете нам больше правды, а что не скрываете большую ложь? Підрозділ Артема приїхав на вишкіл з Одеси. Кажуть, працювати в умовах гібридних загроз навчені. Регулярно проходять тренування, зокрема з іноземними партнерами. Є група діалогу, яка працює спочатку з людьми і, відповідно, розмовами з ними намагається запобігти конфлікту. Є група витіснення, яку я вже сказав безпосередньо, групи розгородження, група застосування спецзасобів. Все для найбільш агресивних осіб, які налаштовані вже проти наших дій. Після того, як правоохоронці звільняють територію, до роботи стають рятувальники.
Ми забезпечували гасіння пожеж і рятування людей внаслідок тих масових заворушень, під час яких можуть виникати пожежі, вибухи. Люди можуть бути, як їм може загрозити пожежа, так і вони можуть опинитись під завалах або в інших ситуаціях. Відпрацювання спільних злагоджених дій в таких умовах – важливий елемент навчань. До них залучили більше як 1500 особового складу поліції, ДСНС, Нацгвардії, прикордонників та міграційної служби. Очільник держави результатами вишколу залишився задоволеним. Адже на відміну від 2014-го, країна готова до будь-яких загроз. Що стосується інформації щодо можливої глибокої ескалації вже наступного тижня, каже… Ми повинні, як держава, розраховувати на себе, перш за все, розраховувати на своїх військових, перш за все, розраховувати на своїх громадян. І повинні бути готовими будь-який день. Я вважаю, що на сьогодні в інформаційному просторі забагато інформації щодо глибокої повномасштабної війни з боку Російської Федерації. Навіть вже кажуть відповідні дати. Ми розуміємо про всі ризики, ми працюємо в щоденному режимі, отримуємо інформацію від нашої розвідки. Ми, в принципі, вдячні всім за допомогу, вдячні іншим розвідкам інших держав. Також окремо працюємо і на дипломатичному рівні, спілкуємося щоденно з керівництвом різних держав, різних лідерів різного рівня. Тому що вважаємо, що дипломатичний шлях – це єдиний шлях щодо деескалації і, в принципі, деокупації. Навчання МВС вже запланували провести і в інших прикордонних областях України. Марина Михайловська, Олексій Уманський, подробиці, телеканал «Інтер», Херсонська область. Утертися в довіру, а потім вимагати інтимні фото – це стратегія кіберзлочинців, яких з кожним роком в інтернеті стає дедалі більше, і на яких нині натрапляють все частіше діти. За статистикою, понад 70% підлітків ніколи не розказують про це батькам. Чим такі випадки можуть закінчитися? Як розпізнати небезпеку і не стати жертвою інтернет-збочинців? Ірина Розова розкаже. Пам'ятаєте, як у дитинстві мама наказувала не розмовляти з незнайомцями на вулиці? Сьогодні ж наразитися на небезпеку можна, не виходячи з дому. Дитина поруч сидить в кімнаті, в телефоні, і здається, що нічого дитині не загрожує. Так вважала і наша героїня. Її доньці було 11, коли та познайомилася в соцмережі з нібито 18-річним хлопцем із красивим фото в профілі. Він здавався привітним товаришем та всіляко цікавився життям дівчинки. А потім запропонував зіграти в гру «Секрет за секрет». Тобто вони починають друг другу розказувати секрети. Він отримав кілька таких секретів, які в нашому дорослому світі взагалі не важливі. Допустимо, мені подобається Коля з першої парти, але для дитини це ужасно який секрет, щоб ніхто не знав об цьому. І отримав такі для дитини важливі секрети, він став требувати інтимні фото і відео. На відмову ж відповів погрозами. Я знаю твой адрес, я знаю, какого цвета шторы в твоей комнате, знаю, как зовут и где работают твоих родители. И знаю всех твоих одноклассников. Если ты мне не пришлешь, я этот секрет помещу в соцсети, твои одноклассники увидят. Я знаю, где брат твой учится, он не выйдет больше из своего колледжа. Ты его больше не увидишь, если хоть рот раскроешь. А родители, они просто не придут с работы. Ти знайдеш їх трупи. На сам кінець хлопець, який виявився 37-річним колишнім в'язнем, домігся свого, а дитина спробувала вкоротити собі віку. Прибігли ми к помощі, звісно, медиків, ми дитину спасли, а потім стали думати, чому це произошло. Це називається грумінг, коли зловмисник знайомиться в інтернеті з дітьми та підлітками, яких поступово розбещує, а згодом змушує надіслати інтимні фото або відео. Дійти може навіть до офлайн-зустрічей, які часто закінчуються зґвалтуванням. Схем розбещення підлітків і дітей у злочинців купа. Вони надають підтримку, кажуть дитині, яка вона гарна, що ніхто її не розуміє, ця людина розуміє. Інший є варіант, це коли дітям пропонують роботу, наприклад, моделлю, блогерам, тіктокерам.
це те, що популярно серед дітей зараз. І спочатку вимагають якісь адекватні фотографії, а далі починають понаростаючи, і починається це шантажування. Бути хоча б мінімально обізнаними в сучасних інтернет-поняттях і знати такі слова, як «тіктокер», «блогер» або «влогер», батьки мають обов'язково, кажуть фахівці. Так, дитина може бути більш упевненою, що батьки їй зможуть допомогти. Якщо дитина не бачить, що ви цікавитеся цим, що ви обізнані в цьому, що ви готові прийти на допомогу в цьому, вона ніколи вам про це не розповість. Навіть якщо у вас більш-менш нормальні стосунки, перш за все, починайте з дитиною про це говорити. Не соромтеся цього. Починайте говорити, а чи хтось тобі пише про із незнайомих людей, а що тобі пишуть? За статистикою, на зустріч із людиною з інтернету погоджується кожен другий підліток. А все тому, що за кілька місяців онлайн-спілкування дитина вже не вважає інтернет-співрозмовника незнайомцем. Кажуть психологи і додають, шахраї добре знаються на дитячій психології. Вони говорять дитині, що те, що ми з тобою говоримо, повинно залишитись між нами. Це повинен бути такий секретик від твоїх батьків. Тому батьки повинні говорити з дітьми, що не може бути секретиків у дитини десь з кимось, і щось вони не можуть розповісти батькам. Це перший такий дзвіночок, червона лампочка, якщо хтось говорить про секретик. В Україні вимагання інтимних фотографій уже кримінальний злочин. І за це можна отримати реальний строк до 2 років. До речі, злочинця, який мало не довів до самогубства дитину нашої героїні, кіберполіція знайшла за лічені хвилини. Але затримати його не можуть досі. Він в іншій країні. І за словами жінки в соцмережах, окрім її доньки, на нього були підписані ще сотні дітей. Ірина Розова, Дмитро Курченко, Євген Камінський. Подробиці телеканал Інтер. В Ізраїлі гучний скандал із прослуховуванням телефонів політиків та чиновників. З'ясувалося, що поліція багато років стежила за ними без судових ордерів, використовуючи новітні програмне забезпечення. З подробицями Антон Готліб. Це не просто скандал, це політичний землетрус. Так називають Пегасус. Після журналістського розслідування стало відомо, поліція інтегрувала шпигунські програми в телефони громадян без санкції суду. Прем'єр-міністр особисто зажадав розібратися та покарати винних. Біняне паршат Пегасус. Щодо справи Пегасус, це дуже серйозна ситуація, яка є неприпустимою в демократичній країні. Такі кіберінструменти були розроблені для боротьби з тероризмом і серйозними злочинами, а не для використання проти громадян. Я вимагаю створити комісію з розслідування. Усі ми, і міністри, і пересічні громадяни держави Ізраїль, хочемо отримати відповіді. Pegasus – це програма для злому смартфонів, розроблена ізраїльською компанією NSO. Спочатку вона призначалась для боротьби з терористами, стеження за ними та запобігання терактам. Але, як це часто буває з технологіями подвійного призначення, інструмент використовують з іншою метою. В Ізраїлі із 79-го року діє закон про прослуховування, який дає поліції право підключатися до телефону підозрюваного лише за наявності рішення суду. Тоді йшлося про реальні телефонні лінії. Зараз же про шпигунське програмне забезпечення. Воно дозволяє отримати повний контроль над смартфоном, доступ до камери, до мікрофону, до усього контенту, який переглядається, а також до фотографій та листування, а отже, до усього приватного життя. І навіть якщо суд дав дозвіл на використання такого програмного забезпечення, цікаво дізнатися, що саме суддя дозволив робити поліцейським. Утім, з'ясувалося, що суд жодних дозволів не давав. Усе це робилося без ордерів, що буквально вразило всю юридичну систему. Таке траплялося раніше, але дуже рідко і у виняткових випадках. Тут же йшлося про тотальне стеження над сотнями громадян країни. І в будь-якому розслідуванні, особливо в останні 15-20 років, завжди присутствовали телефони, якісь істочники інформації, як флешки, симки і тому подобне. Я за 30 років ні разу не сталкивався з ситуацією, коли відкрили телефон без ордера, без санкцій суду. Власне, з таким іще ніхто не стикався. Список тих, у чиї телефони встановили Пегасус, вражає: сім'я колишнього прем'єра Нетаньягу, високопосадовці, впливові бізнесмени, політики, лідери протестів, мери міст та багато інших. Міністр внутрішньої безпеки уже створив незалежну комісію, яка розбиратиметься з цією ситуацією. І головне питання, на яке вона має відповісти – хто був замовником цього стеження? Антон Готліб, Сергій Ауслендер, подробиці, Близькосхідне бюро телеканалу «Інтер».
Дав дорогу молодим президент Туркменістану Гурбангули Бердимухамедов іде у відставку. На позачерговому засіданні Верхньої палати парламенту заявив, звільняє дорогу до державного управління молодим керівникам. Опісля Центральна виборча комісія призначила дату дострокових виборів. Волевиявлення відбудеться 12 березня. Зазначу, Бердимухамедов керував Туркменістаном останні 15 років. Тамтешні ЗМІ припускають, наступним молодим очільником країни може стати його син Сердар. Індексація виплат українським пенсіонерам обіцяють збільшити статки. І урядовці подають цю новину як неабияку перемогу. А ось експерти зовсім іншої думки. Чому пенсії підвищать не всім та про який розмір доплати йдеться? Дивіться далі. 14%. Саме настільки з 1 березня в Україні проіндексують пенсії. Але тільки тим, хто пішов на заслужений відпочинок до 2019-го. Вважається, що врешті громадян пенсії ще не встигли морально застаріти. Середній розмір підвищення при цьому сягатиме 500 гривень, зазначають в уряді. Крім цього, збільшаться розміри державної допомоги і збільшиться, проіндексуються кошти, ось ці доплати на, до пенсії для людей 80+, 75+. Тобто бюджет України, уряд України виконував, виконує і буде виконувати всі соціальні зобов'язання. Експерти ж кажуть, це ігри зі статистикою. Насправді більшості пенсіонерів доплатять 100 чи 200 гривень. Стосується це і тих, у кого зараз мінімальна пенсія, її підвищать до 2100 гривень. Самі люди майбутнім покращенням обурені, адже споживча інфляція у 2-3 рази більша. Хліб, где-то видно, чтобы на Украине хліб был до 40 гривень. Это вообще без преступления. Они, сидящие наверху, они не понимают нас, они от жира бесятся. Один раз в аптеку идешь, на 1000 с чем-то гривен только лекарство покупаешь, а получаешь 2200. Это что? Як можна прожити? Тим категоріям пенсіонерів, яких індексація не охопить, уряд збирається доплачувати по 135 гривень. Літні люди вдячні державі за турботу, але... Пенсія повинна бути хоча б 5 тисяч, вже хоча б 5 тисяч, щоб можна було заплатити за комунальні услуги, купити якесь лікарство і щось ще залишити, щоб покушати. Невеликий розмір індексації пенсії фахівці пояснюють тим, що розраховують її, зважаючи на розмір середньої заробітної плати в країні. А за нинішніх умов така формула недоцільна. Коли у вас інфляція стрибанула на небачені висоти, вам потрібно індексацію проводити не по формульному розрахунку, а змінювати базовий показник заробітної плати, виходити не на 6118 гривень, а, наприклад, на 7500. А слідуючий етап – на 9000 гривень. І таким чином середнє підвищення пенсії було б не 553 гривень, а 1000 гривень. При цьому, зазначають експерти, держава постійно витрачає сотні мільярдів гривень на дорожнє будівництво, а ось на підвищення пенсії грошей не вистачає. Коли людям нічого кушати, то їм не до дорог, розумієте? Їм для того, щоб комуналку заплатити і покушати, щось взяти собі. Я навіть про м'ясо там не говорю, розумієте? А вони дороги строять. Чому? Тому що 50% повертають наличними в адміністрацію президента, кураторам цих всіх великих строїв. Їм же плевати на людей. Поэтому они вот кидают такие подачки и рассказывают с каждого утюга, какая хорошая зеленая власть на 14% проиндексировала пенсию. А то, что все тарифы выросли в два раза на 100%, понимаете, об этом они не рассказывают. У нас сегодня прожиточный минимум это 4 419 гривен. Пенсия 1934 минимальная. Даже с этой индексацией, что мы, у нас реальная фактическая пенсия в два раза меньше прожиточного минимума. То есть жить невозможно. Невозможно жить на эту пенсию. И почему государство определяет, что три последних года пенсионеров, у них пенсия актуальная? Актуальная для чего, скажите? Актуальная, чтобы где-то не сдохнуть на каком-то углу, всеми ветрами обдуваемым, потому что так же холодно на углу, как и в квартире неотапливаемой. Не можу зрозуміти. Крім того, після індексації планують підняти пенсії військовим у середньому на 700 гривень та мінімальні пенсії з інвалідності внаслідок Чорнобильської аварії. Вони в середньому зростуть на 400 гривень. Андрій Кравець, Леонід Аборін, подробиці, телеканал «Інтер», Одеса. Доступність міст для людей з інвалідністю. Ця проблема, здавалося б, зрушила з мертвої точки. З'являється більше пандусів, закуповують автобуси з низькою підлогою, але часто густо облаштовують саме серед місця. А ось
Спальні райони так і залишаються непоборною перешкодою для тих, хто змушений пересуватися на візку. Чи став Харків доступнішим для людей з інвалідністю? Наша Світлана Шукера разом з паралімпійською чемпіонкою Людмилою Павленко проінспектували місто. Неодноразова чемпіонка паралімпійських ігор Людмила Павленко показує свій звичний маршрут Харковом. Їде на візку спальним районом. Десь більш впевнено, а ось цей бордюр на шляху до тротуару дівчині здолати вже не сила. Не вийшло. Під'їхати до цього магазину теж не вдалося. Здесь заезда нет, магазин. Да, здесь продается хлеб и молочные, мясные продукты. Пандуса его просто нет. На бордюр з пішохідного переходу Людмила заїхала, але каже, це зможе не кожен, хто пересувається на візку. Там є невеликий заїзд, така відстань, ну, 5-7 сантиметрів. Тобто людина, яка має більш складну травму хребта, вона так просто не заскочить на той бордюрчик. Тому тут ситуацію треба виправити. Далі бульваром Людмила ледь їде обледенілим асфальтом. Зрештою дістається до басейну і приречено дивиться на недосяжні 5 високих сходинок. Дістатися до басейну просто неможливо. Я собі дозволити цього не можу, бо у мене немає в запасі 2-3 чоловік, які б виносили мене ось на такі високі східці. Раз, всередині приміщення, другий поверх. Туди також треба людям нести мене. У Харкові справді немає жодного басейну, куди б бодай на реабілітацію могли їздити люди з інвалідністю, а їх тут близько 2000. Тож у міськраді нині розробляють програму доступності, і йдеться не тільки про пандуси. Это сложный момент программы. Это то, что некоторые из этих людей живут там на 7-8 этаже. В Украине постоянно говорят, что для таких людей будут созданы условия относительно переселения их на первые этажи. Это как бы сложный путь, но как бы его надо начинать делать. Причем он у нас связан будет и с другой программой относительно переселения светских и ведомственных домов. Потому что в городе Харькове, к сожалению, никто не обращает на это внимания, но у нас более 2000 домов, которые ветхі і ведомственні. Розглянути питання про виділення коштів для цієї програми депутати мають вже на наступній сесії. Світлана Шикера, Олександр Яновський, подробиці, телеканал Інтер Харків. Шлях від коханки до королеви. Друга дружина принца Чарльза все ж таки отримає титул її величності, але тільки коли її чоловік посяде на британський монарший престол. Так постановила Єлизавета ІІ. Чому майбутні Каміли так довго залишалися невизначеним і як до неї ставляться у Великобританії, розповість Світлана Чернецька із Лондона. Це тепер герцогиню Корнуельську зустрічають радісними вигуками та оплесками, адже вона майбутня королева Великої Британії. Але прихильність публіки жінка завойовувала довгими роками. Згадаймо лише, як світ дізнався про існування Каміли Паркер-Боулз у 1995-му. Чи вважаєте ви, що місіс Паркер-Боулз стала чинником у розпаді вашого шлюбу? У цьому шлюбі нас було троє, надто людно, як на мене. Розлучниця, коханка, пропаща жінка – так говорили про Камілу. Тоді більшість британців стали на бік ображеної леді Діани, а після її смерті взагалі відвернулися від принца Чарльза, звинувачуючи його в нещасному випадку. Тож і Каміла залишалася в тіні. Пара одружилася лише у 2005-му, а останнім часом ці романтичні стосунки обросли ще більшою кількістю чуток та міфів. У серіалах про королівську сім'ю так багато вигадки лише задля драматичного ефекту. Особливо Чарльз і Каміла зображаються в такому жахливому світлі. Це ж наші майбутні королі королева. І через примху якогось драматурга нас змушують думати про них погано. Біографиня пояснює, що історія кохання юного принца і Каміли справді заплутана. Вони зрозуміли, що не можуть жити одне без одного, коли обидвоє були одруженими. Але почуття їхні були щирими. Перші 5 років шлюбу з Діаною Чарльз не спілкувався з Камілою. І лише після 5 років його друзі зв'язалися з Камілою з проханням про допомогу, бо принц перебував у дуже поганому психологічному стані. Вона погодилася поговорити з ним. Так їхні стосунки відновилися. Тож, по суті, Каміла врятувала Чарльза від нервового зриву. За останні роки Каміла довела, що цілком гідна стати королевою. І з принцем Чарльзом вони нерозлучні і перебирають на себе дедалі більше монарших обов'язків.
Я вважаю, що вона буде доброю королевою. Вона завжди поводилася належним чином, ніколи не встрявала в ніякі скандали. Але, звісно, тінь минулого завжди буде над нею і принцем Чарльзом. Вона нікуди не дінеться. Серед усіх членів королівської родини 74-річній Камілі перепало найбільше критики та глузування в пресі. Але їй вдалося залишити це все позаду і змінити публічну думку на свою користь. Завдяки відданій службі британській короні Каміла таки стане королевою. Про це повідомила Єлизавета ІІ. Звісно, жінка країною не керуватиме. У її титулі є приписка «консорт», тобто дружина правителя. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці – британське бюро телеканалу «Інтер». Стежте за розвитком подій на нашому сайті. Подробності є. Приємного вам вечора і до зустрічі на «Інтері».